Проблема доріг в районі – перша тема, яку підняли на засіданні колегії Мукачівської РДА. Очільник райдержадміністрації познайомив присутніх з начальником філії райавтодору та розповів про те, що підприємству виділили на ремонт доріг в районі лише 2 мільйони 129 тисяч. Ситуацію планують покращити за рахунок експериментального проекту. Закарпатська область її включили в експеримент, і перший місяць ми почали получати ті фінанси від перевиконання митних зборів. За той період, там півтора місяця, область отримала більше 20 мільйонів гривень. Скільки з них отримає Мукачівський район, невідомо, але грошей не бракуватиме, запевняє Сергій Гайдай, враховуючи додатково кошти фонду регіонального розвитку. Багато сіл району не виготовили проектно-кошторисну документацію на ремонт шляхів, тож найближчим часом дорожньої техніки там, скоріш за все, не бачити. Вже затверджені в Мукачівському районі капітальний ремонт дороги Кольчино-Позняківці та дорога на Бобовище. Далі перейшли на колегії до порядку денного і обговорили результати обласної перевірки готовності державних установ та підприємств до надзвичайних ситуацій. До прикладу, на випадок військового стану сховатися зможуть не всі. Проінвентаризовано менше половини захисних споруд в районі. Системи оповіщення на момент перевірки були непрацездатними. Медико-санітарне забезпечення також не відповідає вимогам. Щодо евакуаційних заходів, то у випадку природних катаклізмів чи то, до прикладу, масштабних пожеж найважче евакуювати буде людей з інвалідністю. На даний час у нас в районі, не знаю, чи в області, немає ні одного автобуса, який міг перевозити інвалідів з колясочників, щоб могли заходити в автобус. Друге питання порядку денного – хід весняно-посівної кампанії в районі. Згідно розробленої структури посівних площ, у 2017 році передбачається посіяти всього 25 900 гектарів. В тому числі ярих культур 17 002 гектара, технічних 1422 гектара, посадити картопки на площі 5705 гектарів, овочів на площі 1421 гектар і формові культури на площі 350 гектарів. Про стан призначення державних соціальних допомог доповів начальник районного управління соціального захисту Олександр Нем'ю. Після загального звіту про розподіл державних коштів обговорили тему призначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, якими в районі користуються 11 088 сімей. Звертаються люди і за одноразовою річною допомогою на придбання твердого палива та скрапленого газу. Звернулося 761 сім'я, відшкодовано 1 591 100 гривень. Олександр Нем'ю звернув увагу і на проблему, з якою до управління соцзахисту часто звертаються пенсіонери району. Сьогодні вони змушені платити за проїзд у громадському транспорті з власної кишені. Тож попросив присутніх звернути увагу на проблему. Стаття 91 бюджетного кодексу України передбачає спрямування коштів з усіх місцевих бюджетів на ряд місцевих програм. В тому числі там є великий перелік програм. Програма пільгового перевезення і пільгового обслуговування різних видів пільг там теж є. Треба розробити правильну, грамотну програму, затвердити її на сесії сільської ради і під цю програму виділити відповідне фінансування. Як запевнив голова РДА Сергій Гайдай, проблему візьмуть на контроль і невдовзі розроблять спеціальну програму відшкодування коштів пенсіонерам за проїзд у громадському транспорті.